до ефіру пообіцяли, що Україна ними обов'язково буде пишатися. Тільки-но дайте шанс. Аби підтримати цю чоловічу компанію, не потрібно робити нічого надзвичайного. Поповнюйте рахунки і набирайте 0900-906-012. Та також у вас є можливість надіслати смс із текстом 12 на номер 7766. Кожне ваше повідомлення, кожен ваш телефонний дзвінок може стати вирішальним. Голосування стартує вже за мить, і я обов'язково про нього оголошу. А це був гурт «Біла вежа».